Черкаські банки можуть кредитувати економіку Черкащини. Такий висновок зробив губернатор області Сергій Тулуб після наради з фінансистами. Незабаром розпочнеться посівна, і кредити будуть необхідними в першу чергу для аграріїв. Ресурсна база усіх банківських установ складає 7 мільярдів гривень. 4,6 мільярди – це вклади фізичних осіб. Вони збільшились за минулий рік по Черкаській області на 37%. І або на 1,3 мільярда гривень. І це вклади юридичних осіб, які складають більше мільярда гривень. От. І я хочу сказати, цей баланс, він сьогодні підштовхує банківські установи про те, що треба надавати кредитні ресурси.